Усім привіт! Охолодження комплектуючих є одним з найважливіших аспектів у збірці ПК. У плані охолодження процесора я віддаю перевагу СВО в порівнянні з баштовим кулером через велику потужність сил розсіювання TDP і стильну конструкцію. Тому сьогодні зробимо огляд на дві потужні СВО від ID Cooling на ZoomFlow 360 XT Snow і PingFlow 360 RGB. Тут можна зробити невеличкий відступ і пояснити, у чому різниця між RGB та ARGB. RGB має можливість контролю лише усіх світлодіодів разом. Це означає, що колір підсвічування буде лише один. ARGB – це вже адресне підсвічування і є можливість контролю кожного світлодіода окремо. Як приклад, ARGB зможе зробити веселку з кольорів, а ось RGB, на жаль, ні. І почнемо з ZoomFlow 360 XT Snow, яка має дуже яскравий дизайн коробки, притаманний цьому бренду. Комплектація – 3 ARGB вентилятори, кожен по 120 мм з гідродинамічним підшипником, що має звести рівень шуму до мінімуму, живлення 4 пін, запакована SVO-помпа з ARGB-підсвіткою і додатковий перехідник живлення помпи, на випадок, якщо немає відповідного конектора на материнській платі. Розгалужувач для підсвічування і контролер на SATA живлені, у разі якщо у вас немає конектора 5 В на материнській платі. Набір кріплень для останніх платформ Intel і AMD, плюс розгалужувач вже для живлення вентиляторів. Додатково термопаста. Пройдемо по характеристиках самої СВО. Швидкість обертів вентиляторів від 500 до 1500 обертів на хвилину. Швидкість обертів насосу помпи – 2100 обертів на хвилину. Очікуваний термін служби – до 50 000 годин. Загальний рівень шуму у залежності від навантаження – від 13,8 до 30,5 дБ, що майже нечутно, якщо порівняти з баштовими кулерами. Розмір водоблоку – 72 на 72 на 58 мм. Радіатора – 397 на 120 на 27 мм. Та довжина трубок – 465 мм. Ураховуючи такі розміри, маю попередити, що перед придбанням потрібно обов'язково перевірити свій корпус на підтримку свого таких габаритів. Максимальна TDP процесора до 350 Вт, що дасть можливість встановити будь-який з процесорів Intel чи AMD, розігнати його і не хвилюватись за температури. Перейдемо до другої СВО від ID Cooling PingFlow 360 RGB. Зовнішньо вони схожі, але мають відмінності в ціні, технічних характеристиках та дизайні. Я б навіть сказав, що ця СВО для дівчаток або на великого любителя. Три рожевих вентилятори з білим обрамленням та світлодіодною RGB стрічкою з обох боків. Швидкість обертів вентиляторів уже від 900 до 2000 обертів на хвилину. Круто стилізоване зображення бренду на помпі у формі серця. Уся інша комплектація майже не відрізняється від першої СВО. Цим СВО від ID Cooling з розсіюванням TDP до 400 Вт вже можна спокійно засягнути не на геймерський ПК-ентузіаста, а на повноцінну робочу станцію, якщо не брати до уваги строкатий дизайн. Підбиваючи підсумки, я б виділив ось такі переваги – стильне дизайнерське рішення обох СВО, красиве ARGB-підсвічування та сумісність з такими ПЗ, як Asus Aura Sync, ASRock Polychrome Sync, Gigabyte RGB Fusion та MSI Mystic White. Це дасть змогу налаштувати її з будь-якої материнської плати та синхронізувати з рештою комплектуючих. Великий обсяг розсіювання TDP, сумісність з усіма актуальними платформами, усі потрібні розгалужувачі, щоб працювало все з коробки, та низький рівень шуму. З недоліків хотілося б відзначити ось такі. Через великі габарити, на жаль, не кожен корпус може підтримати таку СВО. Немає можливості дозаправити у подальшому. І помпа у порівнянні з баштовим кулером є механічною частиною. Якщо вона вийде з ладу, немає можливості заміни. Ось такий цікавий огляд на нові СВО від ID Cooling. Якщо сподобалося, тисни лайк, пиши коментарі та не забувай підписуватися, щоб не пропустити новий контент на каналі DC Link. З вами був я, Влад. До зустрічі!